Фартануло, ой фартануло, стояв в пробці, взяв чуть-чуть її, знаєш, типу є съезд на заправку, є съезд на інший город, допустим, і коротше я з'їхав типу, з понтом на інший город, а там можна було перестроїтись і далі виїхати на Берлін, типу об'їхав, ну так дивлюсь як вони стоять, то мені кажеться минут 10-20 бляха виграв. І зараз попав в якийсь такий ряд, самий правий, всі стоять. І самий скоростний, всі 3 паси стоять, а я в 4-му якось їду. Не знаю як. Подозрительно, що ж це таке? Що ж це Олександр сьогодні везе, але щось таке відчуття, як будто в мене температура. Щось бляха так горло кашляти починає, або це вже все, сигарети дають знати.